Українське слово та вишивка – два крила моєї України. Ця цитата належить поетесі-волонтерці, дружині військового Олені Іськовій-Миклащук. Починаючи з 2014 року, у творчому доробку авторки домінують твори на воєнну тематику. Власне, зараз пише про любов та просить підтримати ветеранський бізнес. З пані Оленою ми говоритимемо сьогодні віч-навіч. Вітаємо вас у нашій студії. Доброго дня. Пані Олено, за освітою ви філолог, і певно, що дійсно поезія, творчість вас супроводжувала точно впродовж вашого, певно, і студентського життя, і впродовж вашої діяльності, тому що ви викладали у школі. А коли почався цей процес, коли римовані рядки вже були вашого власного авторства? Коли це сталося? Що дало поштовх? Ну, мені здається, що римоване слово, воно було завжди зі мною. Але просто, якщо я знаю авторів, де мами з дитинства записують всі стрічки, ну, за мною ніхто не записував. Але я пам'ятаю, що я йшла до бабусі, і от оця краса рідної природи, вона настільки була неймовірна, що в мене щось в голові крутилося. Я не знаю, чи це були римовані рядки, чи це вони були, що це було, але це, мабуть, перша творчість моя. Пізніше я почала писати це десь орієнтовно з 8 класу. У мене вже є записи, були записи. І вони, я насмілилась відправити їх в обласну газету. Мені було дуже соромно признатися, що я от пишу, я нікому цього не показувала, але ж хотілося почути якусь критику. Я відправила в «Подільські вісті». Кращого псевдоніма, ніж Олена Вибовецька, я придумати не могла тоді. І пізніше, ну там я вже забулася, що я відправила, тому що, мабуть, я зразу чекала, що мені там або напишуть, або що. І коли я отримала, а тоді Микола Мачківський ввів рубрику про молодих поетів, я читаю свої рядки, а там спочатку було про молодого Симоненка. Про Симоненка, і далі мої рядки. Я така думаю, я що в Симоненка списала? Я така була шокована, потім прочитала, що це рядки Олени Вибовецької. І я зрозуміла, що тут ще не досконало, але ж хист є, і це для мене було тоді вау-ефект. Тобто це, певно, вже тоді був поштовх до того, що не потрібно боятися. Так, і я, в принципі, тоді, ну, а, на жаль, скажімо, російської мови було забагато в нашому житті, і вже в 8 класі я прийняла свідомий вибір, що я буду писати лише українською. Тому що, якщо я живу в Україні, я не знаю, тоді ще, скажімо, це не було модним, якщо я живу в Україні, я маю писати своєю мовою. Наразі пані Олена, ви є лауреаткою міжнародних конкурсів, міжнародних премій, національних премій. Але фактично, якщо вірити дописам, які зараз є в мережі інтернет, що отакий відлік, активний відлік вашої творчості розпочався 2012 року. Чому? Можливо, через те, що активні були дійсно участі у конкурсах і, головне, перемоги у конкурсах і преміях. А от тоді оцей момент ще з тих шкільних років, а чи подаватися? А який буде відгук? А чи варто? Він був присутній чи вже ні? Навпаки, мабуть, чому з 12-го року, я поясню, до нашого села дістався інтернет. І я почала публікуватись в соцмережах, і з'явився відгук, навіть не в соцмережах, тому що я не могла ще для знайомих признатися, що я пишу. І це для мене було, я боялася, що це графоманство, і якщо рідні люди, вони, звісно, скажуть, класно, ти так класно пишеш, пиши далі. Я цього боялася. І тоді я почала публікуватися на сайті «Ржевий сайт поезії». Це від журналу «Дніпро». Там знайшла таких однодумців. Пізніше там уже і журнал «Дніпро» мене почав друкувати. Ось так воно відбулося. На конкурси я якраз відправляла, щоб зрозуміти, чи варте чогось моє слово. Я не боялася, що я не переможу. Я хотіла дізнатися, чи це все-таки графоманство, чи ні. Пані Олено, окремі ваші тексти стали піснями. Більше того, хочу зацитувати, що саме твір «Нерви» приніс вам перемогу у коронації «Слово 2017» в номінації «Пісенна лірика». Я розумію, що для вас дійсно ця робота є дуже особливою. Поділіться, будь ласка, з нею, про що вона з нашими глядачами. Цей текст значимий не лише із-за того, що
так, він про те, де були наші чоловіки, наші рідні, про війну. Я дуже хотіла донести світу людям, які не відчували, що йде війна. Я хотіла донести, що війна є. І це вже 17-й рік. У мене чоловік, він коли повернувся в 2015-му, він дуже довго повертався до життя. Якщо комусь допомагали психологи, ми не знали на той момент, що можуть бути такі допомоги. Але він виговорювався. Він виговорювався для мене. Він міг почати ввечері і закінчити до ранку щось розповідати. І оцей біль, який я відчувала, тому що він ділився частинкою того, що пережитого, і воно потім народжувалось поезія. І, в принципі, от твір «Нерви» саме такий твір, бо як рідні відчувають оці нерви, і як відчувають захисники оце напруження там. Ну, це не просто було. Це не просто було, але у мене фактично вся поезія, вона приходить повністю. Не буває такого, щоб я ходила 3 дні, взяла думку, я виношувала її, потім красиво заремонувала, потім ходила, підбирала епітети, переставляла слова місцями. Я або встигаю її записати, або не встигаю. Зараз я диктофон, з цим простіше. Але, ну, або десь якісь помітки. Тому що через хвилин 10-15 я вже не пригадаю навіть, про що це був твір, і якщо я його не записала. Чоловік читав ваш твір «Нерви»? Чоловік взагалі не читав моїх творів, можу признатися, але, мабуть, він був не готовий до цього. Він не готовий був. Я взагалі, коли виступаю перед захисниками, я намагаюся їм читати про любов, щось світле, позитивне. Якщо я виступала перед цивільною аудиторією, я намагалась донести, що йде війна. І тому це завжди було такий різний підбір творів. Я приходила на захід, я дивилася, що по аудиторії, що краще зараз прочитати. Одного разу ми виступали, брали участь в заході в геріатричному пансіонаті, це в Вінниці, і там були військові. Я ту добірку, що я планувала читати, я відклала. Я прочитала вірш, про, який називається «Лист Святому Миколаю». Це про мою доню, яка писала лист, щоб тато вернувся. Вона тоді не знала, що тато... А тато в той же ж день якраз їхав на передову, про це знала тільки я. І цей лист, вірш, він такий доволі і світлий, і все-таки болючий. Я побачила, як ветерани, вони один за одним виходять з кімнати. І я думаю, не подобається, по телефону хтось подзвонив. Тобто це нормально. І по закінченню заходу хлопці приходили, дякували, сказали, що вони просто не могли слухати, їм це було важко. Тому чоловік не слухав, не читав. Я не просила ніколи, що послухай, що я там написала. Я розуміла, що це складно. А лише цього року мене за чоловік лікується на День вишиванки. Я попросила, щоб він мене супроводжував в Києві в Національний музей літератури. Там був захід. І він, так важко погодився. Я думала, що він мене туди доведе і потім піде собі десь, поїде назад додому. Але він пішов, відбув захід, я вперше читала поезію, і він її чув. Виявилося, що читати поезію для свого чоловіка складно. Я не знала, що це складно. Це нібито це позитивна поезія. Це поезія була про кохання, пов'язано з війною, але все-таки... Я, мабуть, так не хвилювалася на жодному своєму виступі. Якщо говорити за тематику ваших робіт, то з 2014 року, тому що ми розуміємо, що війна розпочалася саме у 2014 році, це була, громадянська лірика.
У 2022 році, да, з початку повномасштабної війни, ви фактично кардинально тематику змінили. Це більше про любов, можливо, зараз доповните також. Чому змінився, я розумію, що це не хід думок змінився, змінилося уявлення і, можливо, бажання донести іншу інформацію в іншому ракурсі. Поділіться, будь ласка. Так, дійсно, з початку 2014 року, ну, скажімо, коли були події на Майдані, я не писала. Чому не писала? Тому що не відчувала за собою морального права, тому, бо я на Майдані не була. І мені це боліло, боліло, мабуть, як кожному українцю, але я не писала. Цей такий переломний момент трапився, коли відбувся розстріл Майдану. Тоді вже не можна було не писати, тому що болю було надто багато. І коли я вже почала писати, потім чоловік потрапив на війну, і я намагалася докричатись до людей. Люди, в нас війна. І твори мої були доволі болючі. Є ось, наприклад, збірка «Світло на дні бліндажа». Вона якраз вміщає повністю всі ті твори, які є про війну. Хоча я думала, що я її видам, чому психологічно я не була готова видавати. В мене не було потреби там мати книжку, в мене не було потреби, ну не знаю, ще якесь за книжку отримати, ще якусь нагороду. Я хотіла відпустити, от так зібрати оцей біль в одну збірку, відпустити. Але думала, що не буде писатись потім про війну, але воно писалось, тому що ця тема надто болюча. Уже в 22-му році болю стало забагато. Біль торкнувся кожному, вже не треба було пояснювати. Люди, у нас війна, всі відчули своєю шкірою на дотик, на смак. І я почала, хотіла дати, ну, скажімо, в час, коли якраз всі почали писати про війну, я захотіла дати чуть-чуть світла людям, чуть-чуть надії, показати, що все буде добре, в нас буде перемога, наші кохані повернуться. І так само дати підтримку нашим захисникам, що ми є, ми їхній тил, ми в них віримо, ми їм будемо допомагати. Ось тому так змінилося. Змінилося, певно, ваше життя дійсно кардинально, тому що до вашої такої творчої діяльності додалась діяльність підприємницька. А ви у 2023 році, так, взяли участь у навчанні, так, розвиток сімейного бізнесу ветеранів-ветеранок. Чи не вважали ви ризиком розпочинати нову для себе справу в період війни, повномасштабної війни? Розумію, можливо, це питання дуже часто звучить і адресується до вас, але все ж таки. Ну, це взагалі рішення зайнятися підприємницькою діяльністю визріло тоді, навіть не визріло, воно з'явилося тоді, коли чоловік потрапив на лікування. Саме в той момент я зрозуміла, що саме я маю стати основою своєї сім'ї, своєї держави, стати її підтримкою, тому що я не знала, як, що буде далі з чоловіком, наскільки він зможе повернутися, скажімо, головою, не знаю, своїм станом в життя. Не лишитися там повністю в війні, хоча, тому що так ми знаємо, що є хлопці, які там залишаються, навіть фізично повернувшись сюди. І я вирішила, що потрібно. Він завжди хотів власну справу, і я розуміла, що це буде одне з таких моментів, які допоможе його витягнути, переключити з війни на життя. Саме от в цей момент, це взагалі історія цікава, я їхала в поїзді, а, до речі, я тоді в поїзді не їздила, я жила. Це був настільки складний момент, я прокидаюся, де я? Потяг. Куди я їду? А, додому, до батьків. Потяг Миколаїв. І оце я постійно їздила. В цьому ж потязі я знаходжу оголошення, ну не в потязі, в соцмережах гортаючи, я знаходжу оголошення, причому воно було такого, не просто перейти по посилці, це був зроблено поганий знимок просто роздруківки. І там мало що можна було прочитати, але я прочитала, що таке навчання буде. Це був останній день, до речі, подачі. Я приїхала додому, я таке подала, ну, звісно, там, я не знаю, чи я на щось надіялась, не надіялась.
Але я пішла відбір, я потрапила на навчання. Це було щось, це було неймовірно, тому що окрім самих знань, там була перезагрузка повна між сім'ями ветеранів, де були ветерани, де, які вже стали навіть підприємцями. Які, це люди, які думають в одному напрямку. Це таке поєднання енергії, плюс гори, плюс прогулянка. І я на той момент, мушу визнати, була в депресії, я лікувалася. Воно мені дало стимул жити, витягнути себе. І, в принципі, я зрозуміла, що я хочу, тому що я до того планувала вироби лише з вишивкою. Але я зрозуміла, що я хочу щось таке мотиваційне, яке не лише мені дасть опору, а покаже всім, що життя йде і треба жити. Чи було складно? Дуже. Дуже. Я розумію, що твориться. Я знаю, скажімо, вмію аналізувати, і мені було важко прийняти це рішення. Але я зважилась, тому що хто як не ми, підніме нашу Україну, хто буде розбудовувати. І зараз так, ветеранський такий рух, розвиток ветеранського бізнесу набуває розвитку. Тому зважилась, я дуже сподіваюся, що мені вдасться. Ми сподіваємося, ми впевнені в тому, що це тільки маленький старт для подальших великих звершень. Але щодо вашого бренду, він має назву «Верба», якраз от футболка з принтом. Це дівчина-лялька-мотанка? Так. І мотивуюча цитата «Тебе чекати не тягар, а честь». Це цитата з вашого вірша. Так. Я разом з футболочками в коробочки вкладаю ось таку листівочку. І з іншого боку, моя поезія «Лист на фронт», де тебе чекати не тягар, а честь. І справді чекати, ми хвилюємось. Я можу сказати, в принципі, як дружина захисника, що ми хвилюємося, але в той же час ми прийняли вибір наших чоловіків, вибір захищати батьківщину, вибір боротися за нас. І ми гордимося, що вони це роблять. Ваш бренд вже добряче помандрував територію України? Тому що я розумію, що посилки отримали дівчата, жінки з різних регіонів України. Помандрував, але, наприклад, самим несподіваним місцем це була Канада. Вони ще, я так думаю, в дорозі туди. Але ось тому можна сказати, що я вийшла на закордонний рівень, хоча це, звісно, це початок. І говорити про такі масштаби ще, мабуть, зарано. Але я сподіваюся, що мені це таки вдасться. Але в даному випадку ви відчуваєте потребу наших людей за кордоном, закордонних так, жителів, на те, щоб мати частинку чогось українського? Так, так. І мені здається, це потреба дуже сильна. Тому що хочеться цю частинку, колись брали грудочку землі з собою, а зараз можна взяти щось інше, що символізує Україну, що показує, що ми українці, тому що українці – це бренд, це вже щось таке, чим захоплюється світ. Не всі, скажімо, всі боялися, казали, що так, Росія сильна, вона там за 3 дні. Ні, українці показали, що своєю такою самозреченістю вони можуть зупинити ворога. І ми віримо в перемогу, і українці, яким довелося вимушено поїхати за кордон, вони теж роблять все для нашої, звісно, не всі, але ж частина, скажімо, друзів, яких я знаю, вони намагаються волонтерити. Навіть ті, хто поїхав працювати, у мене є знайома, яка день відпрацювала, вночі вона цю всю гуманітарну допомогу сортує. Вона намагається передавати сюди. Тому так, за кордоном є потреба. Є потреба, я думаю, і в рідному слові, і в рідних речах.
Пані Олено, ви є активним користувачем соціальних мереж, і ви, крім того, що публікуєте певні новини, пов'язані із творчістю, з певними заходами, дописами, ви викладаєте і публікуєте свої думки, спостереження. Ну, фактично, я би це назвала таким собі, можливо, навіть щоденником. Наскільки для вас важливо ділитися переживаннями з тими, хто підписаний на вас, хто стежить за вами, слідкує за вами в соціальних мережах? Наскільки це важливо тому, хто читає? Можливо, десь щось знаходить своє або якусь навіть рекомендацію для себе? Знаходять. Я коли почала публікувати по посттравматичний синдром, я так і не довела все те, що я хотіла доказати, я не доказала, тому що, я вже повторюся, не завжди вистачає внутрішнього резерву, особливо якщо от вона не здається все добре, а в чоловіка так теж зі станом здоров'я нестабільно, і воно мене теж вибиває з колії. То до мене почали звертатися рідні тих, в кого теж якісь з їхніми рідними захисниками є проблеми, тобто посттравматичний синдром, і вони не знають, що робити. Тому що я пам'ятаю свою розгубленість, я пам'ятаю, як я їхала забирати чоловіка в напрямку Авдіївки, він тоді там був, я їздила на Донеччину, я його звідти забирала. І їм складно, їм потрібно розуміти, що вони не одні в цьому світі, їм потрібно розуміти, що це все долається, що наша любов, наша підтримка, вона зможе все, вона зможе їх зцілити. Ну, звісно, треба часу, дуже багато часу, щоб це відбулося, але дуже важко тим, в кого цієї підтримки немає. І тому тільки так, тому тільки підтримка, любов, вона зцілює. А щодо інших таких публікацій, то мені здається, що інколи це все теж залежить від стану. Інколи публікуєш і здається, що ось воно і дійсно відгук є, а інколи не хочеться підняти з ліжка. Ну, я думаю, це стан знайомий зараз усім. І тоді знайти сили щось опублікувати заради того, щоб опублікувати, я, в принципі, цього не роблю. Пані Олено, як би ви, можливо, навіть якими б рядками ви хотіли б закінчити нашу сьогоднішню зустріч, можливо, з вашого твору, з вашого вірша? Так, я зачитаю це. Поезія, яка з'явилася на початку 22-го року, вона уже не зовсім про війну, хоча про війну, але вона про любов. Ти повернешся скоро, і ми побудуємо дім. Але я тут зупинюся. Я зупинюся, тому що тут є передісторія, причому така серйозна. Мій чоловік дуже хотів власний будинок. Він неймовірно, він жив цим будинком. І ми на Київщині придбали будинок, ми його розбудовували. І коли йому було погано, коли він телефонував з передової, я відчувала по голосу, що в нього немає ніякої бажання жити. Ну, взагалі, ніякої енергії в голосі немає. Я починала планувати будинок. Я починала його цим будинком, я його витягала. І причому витягала не раз. Одного разу я пам'ятаю, що я починаю говорити про будинок, він мовчить. Що я не кажу, він мовчить. Я тоді починаю так, а давай ми в садочок, а що ми тут посадимо, а що ми тут посадимо. Він мовчить. Тоді я кажу, ти ж гараж хотів? Отак і той гараж запихнула в плануванні десь так, що туди машина не доїде. Він такий, ну там же ж не получиться. І так я його витягала. Так, так. І це, хоча пізніше, коли він в відпустку приїжджав, настільки обесилений, мабуть, був, що він прийшов, подивився ліки, в принципі, відпустку він полежав. Ну, але ти повернешся скоро, і ми побудуємо дім. Я на вікна повішу яскраві строкаті фіранки. Час вигоює рани, і нас не лякатиме грім. І літак над будинком замить до густого світанку. Ми посадимо сад і насіємо барвистих квіток, щоб над нами гули понад вечір спрацьовані бджоли. Залатаємо душі, наболені аж до дірок, і помолимось разом, щоб більше ніхто і ніколи
А коли прийде ніч, пригорнуся до твого плеча. Нам зорітимуть душі, загублені злою війною. Пригадаємо всіх поіменно і будемо мовча. Ти лише повертайся, живим повертайся із бою. Дякуємо вам. Насправді мурашить. Пані Олено, дякуємо за вашу розмову, фактично за сповідь. Нехай всі дочекаються своїх рідних, нехай всі будуть здорові і нехай мрії здійснюються. Пані Олено, дякуємо вам. Дякую вам. Шановні глядачі, ми вам дякуємо за увагу і нагадуємо, що в ефірі була програма «Віч на віч». Бережіть себе!